вночі якісь ідуть викиди, сморід такий, що не провітрити кімнату, нічого, голова починає боліти, там кашель першити в горлі. В годині першій просинаюся від того, що пече в горлі огонь, дихати немає чим, серце вискакує. В кімнаті стоїть оцей сморід їхній, вони нас просто вбивають, вони нас труять і вбивають.